Всім привіт! Сьогодні четверг, а в четверг на моєму каналі виходять відео з рецептами здорового харчування. Це відео я знімаю не сама, а разом з каналами Анна Флоріда та каналом Софія Білавіна. Посилання на їхні канали ви зможете знайти внизу під відео. Переходьте та дивіться, які на сьогодні страви приготували для вас вони. Ми сьогодні будемо готувати... Що? Що це таке? Кукурузу. Кукурузу. Але ми її будемо не варити, а відправимо її куди? В мікроволновку. Попробуємо. Я її ніколи не готувала. Вона в мене з морозильної камери. І зараз ми попробуємо, що в нас вийде. Ставлю на максимальну мощність спочатку на 3 минутки. Потім подивлюсь, що там далі буде. Дивіться, вона тебе какаушки. Вона ще не готова. Ну, вона ще не готова. З цієї сторони ось видно, де вона підпечена, а це вона вже готова. А це не готова. Ну, воно б діло було швидше, якби вона була із качана, або прямо от я дивилася в інтернеті, прямо її з листочками в мікроволновку кладуть. Ну, зараз поставимо ще далі, хай допікається. Ми ж не будемо сиру їсти. Ми що, кроліки? І того за 6 хвилин кукурузка готова. Ну це ж вона в мене була заморожена. А так взагалі вона там минутки за 3 готується, якщо дуже молода. Дуже зручний спосіб, вона така ось волога. Всім приємного смаку. Я хочу ще вам показати. Ну покажи, покажи. А що то таке, розкажи. Це мама мені приготовила. Мама приготовила, а що там таке? Ну розкажи, давай, бистренько, минутку. Сир. Сир. Шоколадку мама купила. Шоколадку мама купила. Пирог приготовила. І пирог пекла. Будьте здорові, підписуйтесь на канал і всім па-па!